Трурлева машина. Одного разу конструктор Трур збудував дев'ятиповерхову мислячу машину. Скінчивши основну роботу, він покрив машину білим лаком, тоді пофарбував наріжники в лілове. А, придивившися збоку, передню частину свого витвору приоздобив ще й дрібнішими візерунками там, же, де мало бути чоло машини. Поклав легкий жовтогарячий мазок. Неабияк задоволений, він аж присвиснув тихенько і, так ото лише для годиться, взяв та й запитав у машини звичайнісіньку річ. Скільки буде двічі по два? Машина заходилася працювати. Перше загорілися лампи, заясніли контури машини. Загучав, наче водоспад, струм по дротах. Заграли щеплення, потім розжарилися котушки, завирувало всередині, загуркотіло, задудніло, і по всій рівнині розлігся такий гам, що Труруль подумав треба буде спорудити для машини спеціального мислеглушника. Тим часом машина безупину працювала, так немов би розв'язувала найскладніші космічні проблеми. Під машиною тіла земля. Розсувався пісок у неї з під стіп, вистрелювали запобіжники, як корки з пляшок, а реле аж надривалося від натуги. Нарешті, коли Трурлеві досить уже набрид цей шарварок, машина нагло вгамувалася і промовила громовим голосом: сім Ну ну, моя дорогенька. здивувався трурль. «Помиляйся, двічі по двадцять чотири. Поправся, будь ласка. Отже, скільки буде двічі по два? Сім. Як стій відповіла машина. Зітхнувши, трурль хоч не хоч мусив знову надягати фартуха, якого вже був скинув. Він закасав високо рукави, відчинив нижні дверцята в машині й забрався до її нутра. Довго не виходив звідти. Чути було, як він гатить молотом, як щось відкручує, щось там зварює, щось прилютовує, як вбігає, гупаючи по бляшаних сходинках то на сьомий поверх, то на дев'ятий, і відразу щодуху мчить униз. Спробував трурль пустити струм, і десь у середині машини аж зашкварчало, а в електрофорів виросли фіолетові вуса. Мозолився він так дві години і вийшов на свіже повітря. Увесь закіптюжений, але й задоволений. Поскладав він своє робоче причиндалля, кинув фартуха на землю, витер обличчя й руки і, вже відходячи, просто собі так, заради святого спокою, спитав то скільки буде дивічі по два? Сім. відповіла машина. Тарурль вилаявся круто, та не було ніякої ради. Знов узявся длубатись в машині, щось там поправляв, з'єднував, розлютовував, переставляв, а коли нарешті втретє довідався, що двічі по два, сім, у розпачі опустився на найнижчу приступку машини. Сидів він отак, аж це нагодився кляпавці. Гість спитав трурля, чом він такий зажурений, що виглядом нагадує мерця, і той розповів кляпавцієві про свій клопіт. Кляпавці сам зо два рази забирався в нутро машини, пробував направити і те, і те, але коли по цьому запитував у машини, скільки буде два плюс один, вона відповідала шість. А один плюс один, на думку машини, дорівнювало нулеві. Кляпавці почухав потилицю, відкашлявся і мовив А нічого не вдієш, друзяко. Треба дивитися правді у вічі. Ти збудував не ту машину, яку хотів. Але будь-яке негативне явище має свій позитивний бік. І ця машина так само. Цікаво мені знати, який, відповів Трури і копнув ногою під мурівок машини, що на ньому сидів. Не роби того, сказала машина. О, бачиш, вона вразлива. Отже, що це я хотів сказати? Ага. Машина ця без сумніву дурна. І то не такою собі звичайною пересічною дурістю. Ні ні. Вона ця машина, скільки я на цьому розуміюся, а я, як ти знаєш, визнаний спеціаліст. Вона є найдурніша мисляча машина в цілому світі. Це вже не аби що. Зумисне її збудувати було б нелегко, ба навіть, гадаю, і зовсім неможливо. Ця машина не тільки дурна, але до того ще й уперта, як віл, тобто має характер властивий ідіотам, бо ж саме вони страшенно вперті. Надіть-ка мені така машина? спитав Трурль і вдруге копнув під мурівок машини. Серйозно тебе попереджаю, не роби того, сказала машина. О, будь ласка, ти вже маєш серйозне попередження. Байдужим тоном скоментував кляпавці. Ти бачиш, вона не тільки вразлива і тупа і вперта, вона ще й гоноровита, а маючи стільки можливостей, можна чимало чого досягти, го-го, це я тобі кажу. Добре, але що власне я можу з нею робити? спитав Трурль. Мені важко так зразу відповісти. Ну, скажімо, ти можеш показувати її на виставці з платним входом. Щоб кожен охочий міг оглянути найдурнішу мислячу машину на світі. Скільки в ній поверхів? Дев'ять. Ото, будь ласка, маєш. Адже ж такого велетенського ідіота ніхто досі не бачив. Ця виставка не тільки повернула б тобі кошти, витрачені на спорудження машини, а й. Дай мені спокій, нічого я не буду показувати, відрубав трурль, звівся на рівні ноги і, не втримавшись, копнув машину ще раз. Втретє тебе серйозно попереджаю, сказала машина. А то що? з серцем крикнув Трур, ображений на її пиху. Ти, ти. Не знайшовши слова, він іще декілька разів копнув машину і зарепетував Ти тільки на цей придатна, зрозуміло. Ти образив мене в четверте, в п'яте, в шосте і у восьме. Сказала машина. Через це я більше не рахуватиму. Надалі я відмовляюся відповідати на запитання стосовно математики. Вона відмовляється. Гляньте на неї, роз'юшився Труроль, допечений до живого. Після шести в неї йде вісім. Ти зауважив кляпавцію? Не сім, а вісім. І вона має ще нахабство відмовлятися отак виконувати математичні завдання. А на тобі, на тобі, на тобі! ще хочеш? У відповідь машина задвигтіла, затряслася і, не кажучи й слова, почала з усіх сил видобуватися з фундаменту. Був він глибокий отож машина мусила повигинати численні опори, поки видобулася з землі. Залишивши в ній покручені бетонні балки з оголеними прутами арматури. Вивільнившись, машина, наче ногата фортеця, посунула на двох конструкторів. Трурль був такий ошелешений цим дивом, що не намагався навіть утікати від машини, яка мала виразний намір розчавити його. На щастя, кляпавці, трохи менше збитий з плигу, схопив приятеля за руку і силою потягнув його в бік. І так вони відбігли на якусь там відстань. А коли озирнулися, то побачили. Висока, як башта, машина, похитуючись, повагом ішла за ними. Ступаючи, вона щокроку занурювалась мало не по другий поверх, але вперто й невтомно видобувалася з піску і таки перла просто на них. Ну, такого ще світ не бачив. Мовив Трурль, якому аж дух забило від подиву. Машина збунтувалась. Що тепер робити? Чекати й пильнувати, відповів кмітливіший кляпавці. Може, щось з'ясується. Однак ніщо того не віщувало. Машина, вибравшись на твердіший ґрунт, рухалася вже швидше. У нутрощах її свистіло, сичало і подзенькувало. Зараз порозлютовується в ній керівний центр і система програмування, пробурмотів трурль, тоді вона почне розвалюватись і стане. Ну, ні, відказав кляпавці, це тільки в особливому випадку. Ця машина така дурна, що їй не зашкодить, навіть коли розладнається координаційна апаратура. Дивись, вона вже тікаймо. З усього було видно, що машина запалилася бажанням розтоптати їх. Вони знову кинулися бігти, що було сили, чуючи, як за плечима гримотить страхітлива машинова хода. Мчали, бо що ж могли інші вдіяти? Вони хотіли були звернути до знайомішої місцевості, але машина не давала їм цього зробити, спритними маневрами, змушуючи втікачів забиратися у край, що далі більш пустельний. Невдовзі з навислого туману виткнулися гори похмурі й скелясті. Труроль, важко хекаючи, закричав до кляпавця Слухай, втікаймо до якоїсь вузької ущелини, куди вона не змогла б за нами забратися. Клята, що? Краще біжім навпростець. видихнув кляпавці. Тут недалеко є місцина, забув, як називається, але ми там знайдемо. Ух, сховок. Шкурнули вони навпростець і незабаром побачили перед собою перші містечкові садиби. О тій порі дня вулиці були майже порожні. Втікачі вже пробігли добрий шмат дороги, не здибавши жодної живої душі, як нараз страшенний гуркіт, наче від кам'яної лавини, яка зрушилася край містечка, сповістив, що машина дісталась уже сюди. Трурль озирнувся. І аж ойкнув. О небо, глянь кляпавцію, вона трощить будинки. Машина і справді, затято переслідуючи своїх кривдників, сталевою брилою проходила крізь мури будинків і залишала за собою самі цегляні руїни, над якими біло клубочилася курява одвапна. Почулися пройняті жахом крики засипуваних, заруїлося на вулицях, а трурль та кляпавці. Ледве дихаючи, усе гнали далі, поки нарешті домчали до великої кам'яної ратуші і вмить збігли сходами у глибоке підземелля. Ну тут вона вже нас не дістане, хоч би навіть звалила нам на голову цілу ратушу, відсапувався кляпавці. Але ж лихий мене підбив сьогодні зайти до твоєї хати. Кортіло мені дізнатись, як твоя робота просувається. Ото й маю. Тихо. вигукнув Трурль. Сюди хтось іде. Двері до підвалу таки направду відчинилися, і ввійшов сам міський голова із своїми радними. Трурль не наважився признатися, через що сталася ця незвичайна й жахлива історія. Отож виручив його кляпавці, бургомістр мовчки слухав кляпавця. Раптом стіни задвигтіли. Земля сколихнулася, і до підземелля, глибоко укритого під поверхнею, долинув гучний гуркіт від падіння руйнованих мурів. Вона вже тут. заволав Трурль. Так, відповів бургомістр, і вимагає, щоб ми віддали вас їй, бо інакше вона знищить усе місто. У цю мить, звідкись далеко згори почувся по металевому гундосий голос. Тут десь є Трурль. Я чую трурля. Але ж ви нас не віддасте? спитав тремтячим голосом той, кого так настирливо домагалася машина. Один з вас, котрого звуть трурль, мусить звідси вийти. Другий може залишитись, оскільки машина не конче його вимагає. Майте ж милосердя. Ми тут безсилі. Відповів міський голова. Та й, зрештою, якби ти, Трурлю, мав тут залишитись, то мусив би відповідати за шкоду заподіяну місту та його мешканцям. Адже це через тебе машина зруйнувала 16 будинків і поховала під руїнами багато городян. Тільки тому, що ти стоїш перед лицем смерті, відпускаю тебе вільно. Отож, іди і не повертайся. Трурль глянув на обличчя радних і, побачивши там присуд собі, повільно рушив до дверей. Стривай, я йду за тобою. шарпнувся кляпавці. Ти. із слабкою надією в голосі обізвався Трурль. — Ні, додав він по хвилі. Залишайся, так буде краще. Навіщо тобі марно гинути? Ідіотизм. гарячкував кляпавці. Що це таке? Чого це ми маємо гинути? Через ту залізну кретинку? Теж мені причина. Цього замало, щоб стерти з лиця землі двох найвизначніших конструкторів. Ходімо, друже трурлю. Сміливо. Підбадьорений цими словами, трурль побіг услід за Кляпавцієм нагору. На площі не було ані душі. Серед клубів куряви. З яких де не де проступали скелети розвалених будинків, стояла, пахкаючи парою машина вища за ратушну вежу. Її геть усю заюшила цегляна кров мурів і запорошив білий порох руйновищ. Слухай. прошепотів кляпавці. Вона нас не бачить. Махнім он тією першою вуличкою ліворуч, потім праворуч, а далі навпрямки. Недалеко звідси починаються гори, там ми сховаємось і придумаємо вже щось таке, аби раз назавжди відбити їй охоту. Біжім. заволав він нараз, бо машина оцю мить зауважила їх і кинулась наздоганяти, аж земля задвигтіла навкруги. Щодуху біжучи, втікачі вибралися за містечко. Добру милю гнали вони чвалом, чуючи поза себе. Громохку ходу невблаганного велета. Ось де знайома ущелина. раптом вигукнув кляпавці. Це русло висохлого потоку, що веде в глиб скелястих урвищ. Там багато печер. Поспішім, машина сюди не дістанеться. Втікачі мчали під гору, спотикалися і, щоб утримати рівновагу, розмахували руками, та машина трималася все на тій самій віддалі від них. По кам'яних брилах пересохлого річища вони добігли до ущелини між прямовисного безкеття і, помітивши високо вгорі чорний отвір печери, чим дуж подерлися туди. Не зважали на те, що з під ніг у них випорскувало каміння, яке ледь трималося скелястого громаддя. Великий отвір у скелі зяяв холодом і темрявою. Втікачі швиденько забралися всередину, пробігли ще трохи. Я ж тоді поставали. Ну, тут ми вже в безпеці. заспокоївся Трурль. І я вигляну, хочу побачити, де вона застряла. Стережися, попередив його кляпавці. Трурль обережно підійшов до отвору печери, вихилився і раптом перелякано відсахнувся. Вона вилазить нагору», – вигукнув він. Не журися сюди вона нізащо не добереться. Мовив не зовсім певним голосом кляпавці. Ой, що це? Начебто потемніло. У цю мить велика тінь затулила небо, яке досі видніло крізь виїстя печери, і в ньому з'явився бік машини сталевий, гладенький, густо покритий заклепками. Машина поволі прихилялася до скелі, тим самим щільно закриваючи вихід з печери. Ми ув'язнені. прошепотів трурль, і голос його тремтів, бо ж навколо була цілковита темрява. Ну, ми ж і дурні були. обурено скрикнув кляпавці. Пертися до печери, яку вона може забарикадувати. І як нас на це підбило. А як ти гадаєш, на що вона розраховує? помовчавши з хвилину, спитав трурль. На те, що ми захочемо звідси вибратися. Не треба багато думати, щоб це зрозуміти. Знову запанувала мовчанка. Трурль у суцільному мороці, витягаючи поперед себе руки, навшпиньки підійшов до отвору печери і провів рукою по скелі, поки не доторкнувся гладенької і теплої, немов би нагрітої зсередини металевої поверхні. Чую тебе, трурлю. Загурчав у замкненій просторіні залізний голос. Трурль відчерпнувся, тоді примостився на брилі обік приятеля, і обидва якийсь час сиділи нерухомо й мовчки. Нарешті кляпавці прошепотів трурлові так ми нічого не висидимо. Нема ради, доведеться почати з нею переговори. Це безнадійно, відповів Трурль. Але спробуй, може. Хоч тебе цілим випустить. Ну, на таке я не пристану. підбадьорив приятеля Кляпавці і, підійшовши до отвору печери, невидного в темряві, гукнув. Агов, ти нас чуєш? Чую, озвалась машина. Слухай, я хотів тебе перепросити. Знаєш, ну виникло між нами непорозуміння, але ж це власне дрібниця. Трурль не мав на думці. Я знищу трурля, мовила машина. Але перед тим він муситиме відповісти мені на запитання, скільки буде двічі по два. Він відповість відповість тобі, і то так, що ти будеш задоволена і, безперечно, з ним погодишся. Еге ж бо, трурлю? заспокійливо сказав посередник. Та вже певно. Ледь чутно промовив Трурль. Справді, сказала машина. Ну, то скільки ж буде двічі по два? «Чоти, а, то, тобто Сім, ще тихіше відповів труль. Га. Таки не чотири, а сім. А бачиш, сім, ясна річ, сім. Завжди було сім. запобігливо притакнув кляпавці. І обережненько запитав То тепер ти вже нас випустиш. Ні. Хай Трурль ще раз скаже, що просить вибачення, а також скільки буде двічі по два. А ти нас випустиш, якщо я скажу? спитав Трурль. Не знаю. Подумаю. Ти не став мені умов. Кажи. Скільки буде двічі по два. Але ти й правда нас випустиш? ще напоминався трурль, хоч кляпавці і смикав його за полу, шепотячи на вухо. Це ідіотка, ідіотка, не сперечайся з нею, благаю тебе. Не випущу, коли мені не захочеться, відповіла машина. Але ти й так скажеш мені. Скільки буде двічі по два? Раптом Трурль скипів. О, я скажу тобі, скажу. закричав він. Двічі по два чотири, двічі по два чотири. Хоч би ти й сторчголов стала. Хоч би усі ці гори на порох обернула, хоч би морем подавилася, небо ціле випила, а все дно двічі по два тільки чотири. Трурлю, ти з божеволів, що ти кажеш? Двічі по два сім. Ясна пані, люба машино, сім, сім. волав на весь голос кляпавці, силкуючись перекричати приятеля. Неправда. Чотири, тільки чотири, від початку й до кінця світу. Чотири. аж хрипів, так надривався трурль. Несподівано. Скелю у них під ногами пройняв якийсь гарячковий дрож. Машина відхилилася від отвору, пропустивши до печери сіренький жмуток світла, і загорлала. Брешеш! Сім. Кажи зараз, бо як стукну. Ніколи не скажу. затявся трур, так, ніби йому було вже однаковісінько. Цю ж мить. Із склепіння печери на голови втікачів посипався камінний град, бо машина взялася всім своїм дев'ятиповерховим тулубом трощити прямовисну скелясту кручу раз по раз гатячив неї. Величезні уламки скель відколювались від моноліту і з гуркотом котилися в долину. Печеру сповнили гремотіння ударів і кремінний дим. Сталь аж іскриво крешувала зі скелі, але крізь увесь цей пекельний гуркіт штурму час від час чути було трурлів голос, що кричав без угаву Двічі по два, чотири, чотири. Кляпавці намагався був силоміць заткнути йому рота, але, не змігши подолати дужий відпір, мовчки опустився на землю і затулив голову руками. Машина невтомно змагалася, докладаючи пекельних зусиль, здавалося, скелясте склепіння отот впаде на печерників, розтрощить їх і поховає навіки. І коли вони вже втратили всяку надію, коли печера замість повітря сповнилась їдучим порохом, щось раптом страшенно заскреготіло, повільно розкотився грім. Такий гучний, якби тисячі ковалів загупало молотами, і навіть гучніший. Потім повітря загуло, чорна стіна, що затуляла отвір, щезла, наче її вітром здмухнуло, і в долину посунула лавина величезних скелястих брил. Луна гуркоту, відбиваючись від гір, ще розлягалася долом, коли обидва приятелі підбігли до виходу з печери. І до пояса, вихилившись із неї, побачили, що машина лежить потовчена і сплющена обвалом, який сама ж вона й спричинила. Здоровенний камінь, що стирчав саме посеред дев'яти поверхів машини, розчахнув її мало не навпіл. Кляпавці і трурль обережно спустилися з печери крутим схилом гори, яка ще курилася кам'яним пилом. Щоб добратися до пересохлого річища, їм треба було пройти повстулуб розпростертої плазом машини, такої великої, як судно викинуте на берег. Мовчки вони обидва водночас зупинилися перед розчавленим сталевим попереком машини. Машина ледь здригалась, і чути було, як в її нутрощах щось іще крутиться, щораз тихше і тихше погуркуючи. Ач, який в тебе ганебний кінець. А двічі по два як було, так і є, почав Трурль, але тої ж миті машина зашаруділа і невиразно, ледве чутно пробелькотіла востаннє. Хім! Потім щось тонко скриготнуло у неї всередині, згори посипалося каміння, і машина завмерла. Перетворившись на купу мертвого залізяча. конструктори глянули один на одного і, ні словом не озиваючись, рушили назад руслом висохлого потоку.